Добрий день. Добрий день. Добрий день, шановні колеги. Зараз з'явиться моя презентація. Вітаю вас всіх. Рада взяти участь в такому чудовому заході. Уважно передивилась програму і була вражена різноманіттям виступів, тематикою, проблематикою. Це говорить про те, що бібліотечна спільнота розуміє значущість читання, і бібліотечна спільнота шукає шляхи того, щоб наші з вами діти читали. Тема мого виступу вже була вами названа. Зразу третій слайд. Тому ще раз хочу... Туди червоному. Ще раз хочу сказати про те, що проблема, яку ми з вами сьогодні обговорюємо, вона дуже складна. Ми будемо з вами говорити про читання дітей покоління Z. І ми з вами не тільки як фахова спільнота, але як мами і бабусі добре знаємо, з цими дітьми дуже складно. Завжди залучати до читання непросто, але з цими дітьми реально треба шукати отой новий код читання, про який я спробую сьогодні говорити. Отож, ми маємо перш за все зрозуміти з вами про те, що читання має у дітей асоціюватися як якась надзвичайно приємна дія. Оцим маленьким кошеням і чудовим дитям я хотіла показати основну ідею того, що має бути для дитини читання. Задоволення, приємність. Тільки тоді діти будуть читати. Далі будемо. Таким чином, ми сьогодні маємо говорити, що діти покоління Z – це дуже своєрідна категорія як читачі. Подивіться, будь ласка, російський науковець, дуже знаний філософ, називає людей покоління Z досить умовним терміном «зрічитель». Да? Ви бачите, це поєднання двох слів – «зрітель», але все ж таки «читатель». Але на перше місце виходить сприйняття саме візуалізованої інформації. Цією хмаркою слів я хотіла ще раз нагадати вам про те, як сьогодні читають діти Z, тому що сьогодні змінюється сутність дієслова читати. Ми, на жаль, уходимо від того уважного читання, да, яке завжди є свідченням того, що людина починає уважно читати тоді, коли їй книга подобається. А сьогодні ми говоримо про скролінг і скрівінг читання. Сьогодні ми констатуємо факт так званого квазі-читання, не зовсім читання, фото- і кіночитання. Чи є це вироком для читацької діяльності дітей? Абсолютно ні. Це просто окреслює перед нами абсолютно інші завдання. Цією картинкою я хочу сказати про те, що ми з вами протягом останніх років практично розіп'яли книгу. Ми спочатку сакралізували читання, але ми з вами чудово розуміємо, що читання не несе в собі абсолютну категорію добра. А потім ми почали, вибачте за дієслово, скиглити, що наші діти не читають. Читають. Ніколи раніше світ так багато не читав і не писав. Припиняємо всі розмови про нечитання. Наші діти читають. Але сьогодні ми маємо констатувати той факт, що з'являється таке не дуже хороше слово, як бібліоскопія. Я його спеціально не виносила на слайд. В верхньому предложенні у мене ошибки ні. Ви розумієте, що я хочу сказати цим реченням. Але людство вже вийшло і продовжує виходити із зони Брока-Верніке. Зникають біологічні основи уважного, вдумливого читання. Діти насправді сьогодні переглядають тексти очима. Говорячи про своєрідний код читання дітей покоління Z, я ще раз повторюю, ці центеніали дуже непрості з точки зору того, як їх долучити до будь-якої діяльності, ми маємо говорити про так звані читацькі практики. Ми з вами чудово знаємо, що таке традиційна модель читання, і ми з вами точно знаємо, в основі традиційної моделі читання була покладена любов до книги як такої. Сьогодні зародилася нова модель читання, і домашня бібліотека, на превеликий жаль, далеко не завжди, да, є в родинах дітей, і ми сьогодні говоримо про зовсім іншу золоту поличку. Ми можемо сьогодні говорити про так звані автономні читацькі практики, да, коли читач сам формує свою читацьку поведінку. Ми можемо про самостійні, вибачте, вільні читацькі практики. І ми можемо говорити про те, що існують автономні читацькі практики. Це якраз те, чим займаються бібліотеки. Ми формуємо коло читання. Бібліотеки були, є і будуть. Тут немає жодних, не може бути ніяких сумнівів щодо того,
що серед всіх соціальних інститутів, які дотичні до читання, бібліотека була, є і буде одним із перших. Ми маємо сьогодні говорити про те, що від читання друкованих книг діти, які живуть в світі 5 екранів, переходять на екранне читання. Це не означає, що вони перестають читати, але коли людина читає традиційну книгу і коли вона читає електронну книгу, задіяні абсолютно різні ділянки мозку. Ми чудово з вами розуміємо, що читання – це не просто дуже індивідуалізований вид діяльності. Читання – це найскладніший вид розумової діяльності. Це також треба дуже чітко розуміти і усвідомлювати. Далі. Тому ми сьогодні маємо говорити про способи зміни читацьких практик, і ми маємо говорити про те, що ці нові діти закладають абсолютно новий формат того, як з ними треба розмовляти для того, щоб вони, перебуваючи в світі 5 екранів і використовуючи різноманітні гаджети, вони все ж таки читали, і, можливо, через так зване дисплейне екранне читання вони прийдуть до читання традиційної книги, а, можливо, навпаки. Але ці діти ставлять перед нами завдання – пошук нових практик читання. Ми чудово з вами знаємо, що і до сьогодні ми розглядаємо читання як один з найважливіших елементів соціалізації. Ось перед вами основні механізми соціалізації читання. Їх лише 4, але вони є достатньо важливими з точки зору того, що кожна ця практика закладає зовсім інший фундамент того, а що сьогодні мають робити дитячі бібліотеки. Будь ласка, перше – імпіритинг, запечатлення. Дитина запам'ятовує все, що пов'язано з книгою. Ця практика читання формується в настільки маленькому віці, що у нас з вами таких читачів немає. Це абсолютно малишня. До 1,5-2 років, коли дитина вперше чує щось від своїх батьків, а найчастіше в цьому віці просто читаються різноманітні книжечки дітям, відбувається у той самий імпіритинг, коли дитина починає розуміти, що таке читання. Далі ми з вами переходимо до так званого екзистенційного натиску. Зверніть увагу на слово «натиск». Це вже більш старші дітки. Це дітки 2-4 років. В цьому віці інколи діти вже навіть вміють читати, але вони починають засвоювати соціальні норми поведінки, зважаючи на те, чи читають їм батьки і чи читають їх батьки. Тому що ми з вами чудово знаємо, для того, щоб читали діти, мають читати папи. Папи, а не мами. Найчастіше читають дітям мами. З дітьми в бібліотеку приходять мами. А тут ми маємо говорити про неабияку роль батьків. Більше того, в цьому віці від 2 до 4 років дитина найкраще реагує саме на віршики. Оці ритмізовані тексти, вони найкраще запам'ятовуються дітям. Далі ми переходимо до механізму наслідування. І тут з однієї сторони це той самий зразок, бо коли ми читаємо будь-яку книгу, ми завжди дивимося на певну модель людської поведінки. І тут, очевидно, доречно згадати своєрідний закон читацької діяльності. І зміни ім'я, і ця книга буде о тобі. Якщо дитина згодна прийняти цього літературного героя як зразок для наслідування, то тоді цей зразок приймається. І четвертий механізм соціалізації – це так звана ідентифікація. Тоді, коли дитина вже, як правило, має достатньо активну читацьку діяльність, і вона починає себе ототожнювати не тільки через читання своє власне, але в якому світі діти і підлітки вже починають порівнювати своє читання з читанням інших дітей, своїх друзів, своїх однолітків і так далі. Це надзвичайно важливі механізми, і ми маємо розуміти, що окрім того іменника, який ми з вами ще побачили, ми маємо ще говорити про певні прикметники. А як це зробити? І знову 4 таких механізми. Традиційний механізм, в основі якої є сім'я і її норми. І сім'я дійсно закладає читацьку діяльність, але на превеликий жаль, а можливо і не треба говорити, що на превеликий жаль, але читання не передається у спадок.
В родині можуть бути батьки, які читають, але діти при цьому можуть не читати. Але все рівно традиційним механізмом була, є і буде сім'я. Інституційним механізмом, звісно, є всі соціальні інститути, які дотичні до теми читання. І школа, да, яка по суті справи не завжди інколи формує оту сталу читацьку поведінку. Я нікого не хочу образити, але я сьогодні представляю педагогічну спільноту. Уроки літератури вбивають читання, на превеликий жаль. І ми з вами це знаємо, і ми маємо це визнати. Але при цьому саме учитель може зробити читача і дуже швидко. Тому всі соціальні інститути, да, які дотичні до теми читання, вони працюють на активізацію читацької діяльності. Міжособистісний механізм – це тоді, коли людина починає взаємодіяти з книгою, і людина починає взаємодіяти з тими, хто читає ці книги. Міжособистісний механізм не треба недооцінювати. Ніколи раніше люди не мали такої можливості отримати інформацію про книгу від великої кількості абсолютно незнайомих людей, але дитина заходить на будь-який книжковий рекомендаційний сервіс і читає відгуки про книги тих людей, які вже цю книгу прочитали. Ми не можемо в міжособистому людському спілкуванні, да, виходити на таку велику кількість порад. Комп'ютерні технології нам це задовольняє, нам це допомагають робити. Давайте про це пам'ятати. І субкультурний механізм. Я думала, чи треба взагалі це називати, тому що особливо на рівні тінейджерів, да, субкультури, які вони сповідують, інколи абсолютно не є тими моделями поведінки, які ми маємо розвивати. Але діти і підлітки є такими, якими вони є. І якщо їм подобаються певні субкультури, ми, очевидно, маємо розуміти, що стоїть за тією чи іншою субкультурою, і ми, очевидно, маємо зробити те, що ніхто ніколи не робив. Для кожної субкультури треба знайти свої книги. Тому що у нас проблема типології читачів є настільки невирішеною і болючою, що ми сьогодні не знаємо, на які групи поділити наших дітей як читачів. І нам сьогодні буває дуже важко розробляти оті плани читання для конкретних читацьких аудиторій. Тому наші діти просто просять нас з вами, розмовляйте з нами нашою мовою. Знайдіть той код читання, який дозволить мені зрозуміти, що читання – це, по-перше, задоволення, да, тому що не буде задоволення – не буде читача. А з іншої сторони, з кожною прочитаною книгою дитина отримує нові і нові знання. Це надзвичайно важливо. Буквально два слова. Є три способи зміни читацьких практик. Вони дуже прості – артикуляція, реконфігурація і запозичення. Артикуляція полягає в тому, що ми маємо закласти нормативи читання. І тут я ставлю великий знак питання щодо того, а взагалі, а ми маємо право виводити читання в рамках нормативної діяльності? Давайте про це подискутуємо. Але ми розуміємо, що люди, які читають, вони правильно думають. Люди, які правильно думають, вони правильно голосують. Люди, які правильно голосують, добре живуть. Формула дуже проста. Далі, будь ласка, реконфігурація. Назад. Реконфігурація – це те, чого ми інколи боїмося. Це коли маргінальна практика читання стає переважаючою. Давайте перестанемо говорити про користь великих книг. Великі книги не для кожного читача. До читання великих книг читач має прийти. Да? Ми всі з вами знаємо отой чудовий анекдот. Люди поділяються на три категорії. На тих, хто читав братів Карамазових, на тих, хто не читав братів Карамазових, і на тих, кому не потрібно читати братів Карамазових. І тут я ставлю крапку. Реконфігурація говорить про те, що людина має читати те, що їй подобається. І, можливо, те, що сьогодні нам видається маргінальною читацькою діяльністю, завтра стане нормою і еталоном. Слово «чтіво» не повинно нами вживатися виключно в негативному розумінні. І запозичення. Це той шлях, який українські бібліотеки вже опанували. Тому що так, як сьогодні використовуються комп'ютерні технології для того, щоб залучати дітей до читання, тут дійсно ми лише почали цей шлях, практично ми будемо далі роками і роками йти цим шляхом. Подивіться, сьогодні ми говоримо про своєрідні коди читання. І ось я думаю, що це можна сформувати однією дуже простою тезою. Да? Коли читач має читати за своїм власним бажанням, він читає на розсуд,
більш досвідченої аудиторії батьків, учителів, він читає на свій власний розсуд, він читає так, як йому захочеться. Давайте ще раз пригадаємо великого Даніеля Пеннака, його 10 прав читача і його ключову тезу, яку я не перестану повторювати. Глагол читать не має повелительного наклонення. Якщо дитина хоче, вона читає. Якщо вона не хоче, вона зараз цю книгу відкладає і спробує знайти іншу книгу. І вони можуть читати скільки завгодно і де завгодно. Таким чином, ми маємо сьогодні говорити про те, що один із кодів читання оцих центеніалів – це тоді, коли наші з вами заходи, яких у них у нас надзвичайно багато. Я щиро вражена попереднім виступом. Дякую за нове слово «кавалерка». Дякую за найцікавішу ідею. І це якраз приклад так званого подієвого навчання. Тоді, коли заходи в бібліотеках є настільки сильною подією, що це фіксується емоційною пам'яттю дитини, і відвідування бібліотеки і книга, про яку мені розказали в бібліотеці, формуються і залишаються в пам'яті на все життя. Я ще раз хочу сказати, що проблема, яку ми сьогодні з вами обговорюємо, є надзвичайно складною. Ми сьогодні з вами розуміємо, що багато з цих методик, технологій, прийомів і засобів, які раніше давали нам результати, вони сьогодні таких результатів не дають. Те, що ви зараз бачите на слайді, ви розумієте, це шутка. Але все ж таки я хочу сказати про те, що формування читача – це надскладна мета. Я хочу сказати про те, що ми маємо формувати читача з чітким розумінням того, що ми закладаємо особливе світосприйняття. Да, таке життя в світі, коли людина не представляє себе, свого життя, без традиційної або електронної книги. Я не протиставляю ці дії. Я не хочу сказати, що треба читати тільки традиційні книги. Я не хочу сказати, що електронне читання – це поганий вид читацької діяльності. Кожна людина обирає для себе. Але однозначно і безповоротно. До читання, як і до Бога, людина приходить або з молоком матері, або самостійно. Ми маємо це пам'ятати. Ми лише є з вами помічниками на цьому шляху. Ми лише маємо знайти той методичний інструментарій, коли ми будемо враховувати зовсім інші психофізіологічні особливості дітей-центеніалів. Коли ми будемо працювати так, да, щоб вони захотіли читати, щоб вони захотіли прийти в бібліотеку. І я переконана, що майбутнє у читацької діяльності дітей 21 століття є однозначно. Ми просто маємо з вами постійно удосконалювати різноманітні коди читання і робити так, щоб все ж таки наші діти обов'язково мали інтерес до книги і до читання. Дякую за увагу. Якщо є до мене питання, будь ласка.